Привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні я вам покажу, як я в'язала шкарпетки від манжети до миска з п'яткою стронг. Але це не буде просто інструкція під одну конкретну пряжу і готову кількість петель. Я покажу логіку розрахунків і дам окремі таблиці для типової, тонкої і товстої шкарпеткової пряжі. Їх можна використовувати як стартові орієнтири і адаптувати під свою щільність. П'ятка стронг – це конструкція, у якій спочатку на задній половині шкарпетки поступово додаються петлі, створюючи додатковий об'єм для п'ятки і підйому стопи. А потім ці петлі скорочуються при поворотному в'язанні. Вона мені подобається тим, що в'яжеться без обриву нитки і піднімання петель вздовж стінки п'ятки. Алгоритм досить простий і зрозумілий, а на виході ми отримуємо зручну і практичну форму, що дає доволі містку зону підйому стопи. Є один нюанс. На секційно пофарбованій пряжі через додавання петель та поворотне в'язання в зоні п'ятки збивається кольоровий рапорт, смуги можуть змінювати ширину і порушувати кольоровий візерунок. Окремо я покажу рекомендовані довжини миска для різних розмірів і як розрахувати скорочення петель так, щоб вони вписалися в потрібну довжину миска. Які частини шкарпетки я буду називати, це манжета, це халявка, це п'ятка, це стопа, це мисок, там де буде відбуватися закриття петель. Я в'яжу від манжети до миска. Про зразки для в'язання. Загалом я би рекомендувала робити відразу зразок по колу, а ще краще взяти за орієнтир дані для шкарпетки. В інтернеті дуже багато табличок з кількістю петель. Візьміть, наберіть ту кількість петель на той розмір спиць для того розміру ноги, який вам потрібний, і пров'яжіть 5 см по колу. І після того, як ви пров'язали 4-5 см, ви зробіть ВТО цього зразка, не обрізайте нитку. Перенесіть петлі на допоміжний тросик, провитоште і подивіться, що відбувається. Тому що найкращий зразок – це по колу, найкращий зразок – це вже з реальною кількістю петель. Важливе уточнення. Щільність у цих таблицях вказана для лицьової гладі. Тому, щоб зіставити свою пряжу з таблицею, контрольний зразок по колу також в'яжіть лицьовою гладдю. Якщо самі шкарпетки в'яжете резинкою або іншим візерунком, використовуйте табличну кількість петель як початковий орієнтир і після кількох сантиметрів перевірте посадку приміркою. В мене пряжа Alize Wool Time. Це 75% супервош вовни і 25% поліаміду. Я використовую набір шкарпеткових спиць 3,5 мм. Починаю з набору петель. Це еластичний набір. Його особливістю є те, що він бере трошки більше пряжі, щоб потім було куди розтягуватися полотну. Чесно кажучи, я не знаю його назву. Можливо, ви його впізнаєте, то підкажіть, як він називається. Тому що еластичних наборів, по суті, дуже багато. Загалом, якщо для вас існує вже ідеальний еластичний набір петель, він для вас ідеально працює, то ви можете використати його. Я набираю 44 петлі, плюс одну петлю для замикання в коло. Перш за все, я відмотую хвостик. Він має мати достатню довжину. Я б сказала, в 4 рази або навіть в 5 разів довше за ту довжину, яка вам потрібна у виробі. Краще відмотати трошки більше, щоб потім не жалкувати. Загалом я використовую для набору основний номер спиць. Багато хто радить використовувати спиці десь на розмір більші, щоб початковий ряд не був занадто тугим. По суті, якщо ви не знаєте напевно, то краще використати все-таки спицю більшу на один розмір за основну. Почну із першої петлі, вона спрощена, як я накинула нитку. На вказівному пальці в мене лежить від мотка, моток, а на великому пальці в мене лежить нитка зі сторони хвостика. Так я собі їх накинула на руку. Тримаю, трошки зробила натяг. Перша петля в мене звичайна. Я спицею, пац, затягнула нитку і закрутила спицю. По суті, я просто накинула петлю на спицю. Така сама, що не є спрощена форма петлі.
Я не хочу просто робити зайвих викрутасів в цьому місці, тому що коли я буду замикати в'язання в коло, на цьому місці буде накинута петля, і вона вже створить якесь потовщення. Я нічого не змінюю тут від мотка, тут від хвостика. Я заходжу спицею за оцю дальню нитку, і тепер я з цього місця захоплюю протилежну нитку, теж із самого віддаленого краю. Я захоплюю і протягую в цю петлю, те, що в мене на вказівному пальці. Після цього я спускаю нитку із пальців, щоб краще затягнути те, що в мене виходить. Затягувати треба акуратно, щоб не було нічого зайвого. З одної сторони, ви не затягуєте занадто, щоб не було прям дуже туго. З іншої сторони, щоб нічого не провисало. Я повторюю, іду сюди, захоплюю цю нитку, витягаю, спускаю і затягую. Я спочатку набираю всі петлі на одну спицю, а вже потім розділю їх між іншими спицями. Під час такого набору нитка, вона трохи перекручується. Зі сторони мотка вона у мене потім уже така трошки в завитках. Потім по ходу в'язання ситуація вирівнюється. Дивіться, як виглядає цей набірний ряд. Тут такі от імітація, можна сказати, виворотних петель з одної сторони. З іншої сторони він виглядає так. Мені потрібно 44 петлі. Кількість петель кратна 4 для простоти, щоб їх можна було розділити на 4 спиці і не займатися зайвими калькуляціями по ходу в'язання. Плюс одну петлю я ще набрала для замикання. У мене зараз тут 45 петель. Я їх рознесу по спицям. Почну з першої петлі, початку ряду. По 11 петель на спицю. Отже, зараз в мене на останній спиці 12 петель, на інших по 11. Я замикаю в'язання в коло. Я розташовую спиці таким чином, щоб нічого не перекрутилося. Як це зробити краще? Чим менше метушні, тим краще. У мене зараз є можливість розкласти петлі зі спицями на столі і подивитись на них. Все, ряд тут не перекручується. Я беру першу спицю і беру останню. Замикання в коло відбувається наступним чином. Я на робочу спицю перекидаю першу петлю, і через цю першу петлю я перекидаю останню петлю, яку я набрала, і скидаю її після цього відразу. Я ще затягую легенько і перекидаю першу петлю знов на першу спицю. І таким чином в мене ряд замкнувся. Після цього я буду пров'язувати по колу звичайною резинкою 1 на 1. Переконаюся ще, що я взяла в роботу правильну нитку, ту, яка йде від мотка, а не від хвостика. Таке бувало, що я на автоматі почала вив'язувати хвостик. Я починаю з лицьової. І знаєте, я ще тут зроблю перерозподіл петель, тому що я не люблю, коли на спиці перша петля виворотна, у випадку з резинкою. Так що в мене на спицях все-таки буде не по 11 петель, в мене буде так, на першій і на третій спиці по 12 петель, а на другій і четвертій по 10 петель. Мені просто так буде зручніше. Головне, щоб потім нічого не забути і не загубитися. Отже, перші ряди на шкарпеткових спицях ідуть непросто, тому що вони ще не прокладені. Я прив'язую звичайною резинкою. Я ще забираю виворотну з другої спиці.
І на третю спицю я ще доєдную петлю з четвертої спиці, виворотну. Таким чином я в'яжу по колу резинкою, поки я не отримаю потрібну довжину. Порада для в'язання по колу на шкарпеткових спицях. Та спиця, з якої ви забираєте петлі, вона має знаходитися поверх інших спиць. Коли ви міняєте спицю, ви ховаєте ту спицю, з якої щойно пров'язали всі петлі, під низ початку наступної спиці, і інший кінець наступної спиці, з якою ви зараз будете працювати, ви теж звільняєте так, щоб вона лежала повністю зверху інших спиць. Так вам буде зручно працювати з ними. Я пров'язала манжету 3,5 см. Після чого я переходжу до в'язки резинкою знову ж таки. Це буде основний візерунок моєї шкарпетки, резинка 3х1. 3 лицьових і 1 виворотна. І повторюємо. 3 лицьових, 1 виворотна. Таким чином я пров'язую довжину потрібну від манжети до п'ятки шкарпетки. Коли в'яжете шкарпетку, бажано записувати ці всі ряди, манжету, халявку, скільки рядів пішло, стопу, тому що це все буде повторюватися і буде зручніше, коли ви вже знаєте, скільки чого треба прив'язати і вам не треба перераховувати. Я прив'язала біля 14 см халявки і манжети, і я буду переходити до формування п'ятки. Декілька слів про те, як відбувається розширення п'ятки при в'язанні шкарпеток методом Стронг. У нас є загальна кількість петель на самому початку. У моєму випадку це 44 петлі, по 11 петель на спиці і 22 петлі зверху шкарпетки. І 22 петлі понизу. Зараз піде, тому що ми переходимо до п'ятки і стопи. Низ я ще буду називати підошвою. Тепер потрібно розширити шкарпетку, зробити форму для п'ятки. І я буду утворювати в п'ятку на останній і першій спиці, іншими словами, понизу підошви. Мені треба наростити кількість петель для нижньої частини п'ятки таким чином, щоб на виході в мене було загальна кількість петель оригінальна мінус 4 петлі. 40 петель, але це нижня частина п'ятки. Тобто на двох спицях, останній і першій, в мене буде по 20 петель. Зараз би в мене мало бути по 11 петель, але я перерозподілила ці петлі, щоб вони вписувалися у візерунок резинки 3х1, але я з цим розберусь. Тобто треба додати по 9 петель на кожній спиці. 11 плюс 9 – 20, інша спиця так само 11 плюс 9 – 20 петель. Симетрично. По ходу додавання петель для п'ятки я буду прив'язувати їх лише лицьовими петлями. Підошву шкарпетки я теж буду прив'язувати лицьовими петлями. Таблиці розраховані для двох орієнтовних варіантів щільності: тонкої шкарпеткової пряжі приблизно 400 метрів у 100 грамах і товстої приблизно 200 метрів у 100 грамах. Якщо ваша пряжа або щільність між цими значеннями, не треба механічно брати найближчу таблицю. Орієнтуйтеся на кількість петель для потрібного обхвату і переводьте довжину миска у ряди за власною вертикальною щільністю. Як відбуваються додавання? Для наглядності я додам маркери. Петлі будуть додаватися з внутрішньої сторони п'ятки, починаючи від середини. Я позначила петлі маркерами, поставила один перед останньою петлею на останній спиці, а інші я поставила за першою петлею на першій спиці. Я ще прив'яжу один установчий ряд шкарпетки. Він буде прив'язуватися по візерунку, лише я останню цю петлю виворотну прив'яжу лицьовою, тому що я переходжу до п'ятки, яка прив'язується тільки лицьовими петлями. Я заміню ці маркери на нормальні.
Бо ці пластикові, вони занадто об'ємні. Мені це не подобається. Так, міняю маркер на нормальний. Оцю останню виворотну прив'язую лицьовою. Тепер я переходжу до додавань петель. Буду їх всіх додавати на першій спиці маркера і після маркера на другій спиці. Прив'язую першу петлю. Тепер я беру протяжку і кладу її на спицю з нахилом вправо на першій спиці. І я прив'язую цю протяжку перехрещеною лицевою петлею. Додала петлю. На останній спиці я додаю петлю після маркера. Я беру протяжку, кладу її на спицю з нахилом вліво і прив'язую лицевою перехрещеною петлею. Таким чином, я додаю петлі перед маркером на першій спиці з нахилом вправо, після маркера на останній спиці з нахилом вліво. А наступний ряд за додаванням я прив'язую по візерунку, але петлі по різні сторони від маркера я прив'язую максимально вільно, тому що я знаю, що в наступному ряду я буду знову додавати петлю із протяжки. Я хочу просто, щоб сусідні петлі не були перетягненими. Тобто я прив'язую цю петлю перед маркером вільно і наступну петлю перед маркером вільно на першій спиці. І на останній спиці теж петлі по різні боки від маркера максимально вільно. Пров'язую. Покажу ще один раз. Додавання петель відбувається на першій спиці з нахилом вправо. На останній спиці після маркера додається петля з нахилом вліво. І після кожного додавання ще один ряд по візерунку. Я додала 8 петель, мені залишається зробити ще одне додавання. Так виглядає моя п'ятка. Петлі додаються вздовж цієї лінії. Нахил протяжки під час додавання петлі ви можете робити протилежний до того, який роблю я. Це всього-навсього декоративний елемент. По суті, він не має значення. Головне сформувати п'ятку. Отож, я показую ще останні 2 ряди розширення п'ятки. Додаю 9 петлю з нахилом вправо, у моєму випадку. Додаю петлю на останній спиці. Після чого я прив'язую ще один ряд по візерунку, при цьому вже не треба прив'язувати петлі вільно біля маркерів, тому що додавань більше не буде. Тепер я переходжу до наступного етапу, це скорочення петель. Все, що я додала для п'ятки, я тепер маю скоротити. Маркери можна вже прибрати, я їх не можу прибрати, тому що у мене вони кільцеві, але вони вже не потрібні. Я починаю прив'язувати петлі на першій спиці. Я прив'язую першу петлю звичайною лицевою петлею. Після цього я прив'язую 2 петлі разом з нахилом вправо і ще одну петлю. Після чого я розвертаю роботу. Це в мене будуть поворотні ряди, не вкорочені, а поворотні. Першу петлю я перезнімаю. Наступні петлі я пров'язую до кінця спиці виворотними петлями. Після чого я пров'язую петлі з останньої спиці. Я пров'язую першу петлю виворотною. Після чого я пров'язую 2 петлі разом виворотними з нахилом вліво.
Я їх перезнімаю, щоб розмістити їх зручно для прив'язування. Іншими дужками вони тепер на мене дивляться. Я заходжу ззаду, захоплюю їх разом і прив'язую їх виворотною. Після чого я прив'язую ще одну петлю і розвертаюся. Поворотне в'язання продовжується. Першу петлю я перезнімаю, наступні я прив'язую. Я прив'язую всі петлі на першій спиці до останньої петлі п'ятки. От вона. І прив'язую її з наступною, з нахилом вправо. Після цього беру ще одну петлю, прив'язую її лицьовою і розвертаю роботу. Перезнімаю першу петлю і прив'язую наступні петлі виворотними. Переходжу до петель останньої спиці, прив'язую їх виворотними, крім останньої. Останню петлю п'ятки я прив'язую з наступною петлею з нахилом вліво. При цьому я ставлю наступну петлю іншою дужкою до мене і прив'язую їх за задню дужку. І прив'язую одну петлю наступну виворотною петлею. Розвертаюсь. Першу петлю перезнімаю, наступні прив'язую лицьовою, поки не прив'яжу всі. Таким чином, з лицьової сторони я прив'язую всі петлі першої спиці до останньої петлі поворотного в'язання і останню петлю поворотного в'язання прив'язую з наступною петлею з нахилом вправо. Після цього я беру ще одну петлю і просто прив'язую її лицьовою. Розвертаю роботу, першу петлю перезнімаю, я йду до останньої петлі поворотного в'язання на останній спиці і прив'язую її з наступною петлею з нахилом вліво виворотною петлею. Після цього я прив'язую ще одну петлю і повертаю роботу. Тобто в кожному ряду я роблю одне скорочення, то з лицьової сторони, то з виворотної сторони. Нагадаю, що треба скоротити всю кількість петель, яку ми додали, але останнє скорочення відбувається особливим чином, тому я його вам зараз покажу. Але так, ви ходите по цьому алгоритму туди-назад і скорочуєте петлі. Ще один момент. Як ви бачите, отут виворотні петлі включилися в мою п'ятку, коли я робила скорочення, і я їх прив'язала уже лицьовими. Тобто всі виворотні петлі вже прив'язуються лицьовими на етапі скорочення петель для п'ятки. Це вже потім буде підошвою шкарпетки. Залишається зробити останнє скорочення петель, і я перейду в наступних двох рядах із поворотного в'язання до в'язання укороченими рядами. Демонструю. Пров'язую петлі першої спиці. Останню петлю поворотного в'язання пров'язую з наступною лицьовою петлею. І пров'язую наступну лицьову, після чого я повертаю роботу і утворюю подвійну петлю. Переношу першу петлю на спицю, не пров'язуючи, закидаю нитку назад, затягую, так, щоб утворилася подвійна петля. Затягую як слід. Це важливо затягнути добре, тому що в цих місцях можуть бути розтягненості. І в'яжу до кінця спиці виворотними петлями. Переходжу до наступної спиці. Пров'язую петлі виворотними до останньої петлі поворотного в'язання. От вона. Я її пров'язую з наступною. І беру наступну, пров'язую виворотною, розвертаю роботу. Я формую подвійну петлю, заходжу спицею в петлю, не пров'язую, закидаю нитку ззаду наперед, затягую по максимуму. Ця петля буде розтягнута, потім її доведеться підтягнути. І пров'язую наступні петлі. Я переходжу тепер до в'язання по колу. Після чого я пров'язую всі петлі по візерунку вздовж стопи, щоб забезпечити достатню
довжину шкарпетки. Підошва виконується лицьовими петлями, а верхня частина шкарпетки прив'язується по візерунку. Причому подвійні петлі я прив'язую за 2 дужки. Як виглядають оці останні поворотні петлі, хотіла сказати, що ця, яку я зробила на останній спиці, поворотна петля подвоєна, яку я прив'язала за 2 дужки, вона дещо розтягнена. Її я потім підтягаю за рахунок сусідніх петель, типу отак, і розподіляю цю нитку між сусідніми петлями більш-менш рівномірно. Бо така от є аномалія при в'язанні. Там під час ВТО воно ще може згладитися. Оце саме некрасиве місце в усій шкарпетці, як на мене. По ходу треба міряти шкарпетку або на блокатор, або на живу ногу. Я б не радила просто її міряти, тому що вона може піти в ширину на нозі і від довжини трошки відмінусується. Краще міряти на чіткішу форму, щоб мати краще уявлення. Так воно зараз в мене виглядає. Як бачите, я вже дійшла до моменту, коли можна починати працювати над миском. Мисок, він має довжину від 3 до 4 см для дитячих розмірів, приблизно 5 см для жіночих розмірів і до 7 см для чоловічих розмірів. Це ж ще залежить від того, які у вас пальці. Якщо у вас довгі пальці на ногах, то вам треба довший носок. Якщо у вас коротенькі пальчики, то вам не треба робити довгий носок. Це дуже індивідуально, але я зробила таблички з скороченнями для миска, для товстої і тонкої пряжі. Це не аксіома, але це орієнтири. Вони розраховані для стандартної щільності і стандартних довжин миска. У вас може бути трошки інша ситуація. Рекомендується скорочувати кількість петель до 20-30% від початкової кількості петель. Тобто, якщо в мене було 44 петлі, то 20% від 44 – це або 8, або 12 петель. Чому 8 або 12? Тому що ця кількість петель має бути кратна 4 по однаковій кількості петель на кожній із 4 спиць. Плюс, коли я буду їх зшивати докупи, все буде дуже чітко і зрозуміло. А зшивати я буду це все трикотажним швом. Про це пізніше. Я виставила в своїх табличках значення наближене до 25%, грубо кажучи, трошки більше, трошки менше, кратне 4, і я розрахувала скорочення для певної щільності. Знову ж таки, ви маєте вашу щільність, маєте довжину миска. Допустим, я знаю, що мій мисок буде 5 см, і я знаю, що моя щільність – це 28 рядів в 10 см. Тобто мій мисок в рядах буде 14 рядів, 5 см помножити на 2,8. І ці 14 рядів я вже розбиваю на скорочення петель, які мені потрібні. Я хочу від 44 петель дійти до 12 петель. Це значить, що мені треба скоротити. На одній спиці в мене було 11 петель, і мені треба дійти до 3 петель на одній спиці. Тобто на кожній спиці мені треба скоротити по 9 петель. По 8 петель. Протягом 14 рядів я буду скорочувати 8 петель. А в одному ряду на одній спиці я скорочую 1 петлю. Це значить, що в мене буде 8 рядів зі скороченнями і 14 мінус 8 – 6 рядів без скорочень. І я оці 8 рядів і 6 рядів між собою чергую. Причому в самому кінці скорочення відбувається в кожному ряду. Ви мене вибачте, я розівчилася писати. Я рідко пишу і я переважно друкую. Отже, мій мисок 14 рядів, 8 рядів зі скороченнями, 6 рядів без скорочень. Перший, і другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, 10, 11, 12, 13, 14 ряд. Мені треба 6 рядів без скорочень розподілити по всьому миску, і я їх розподіляю з самого початку миска. Це в мене буде перший, третій, п'ятий, сьомий, дев'ятий і 11 ряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тоді в мене будуть скорочення в 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 і 14 рядах. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Таким чином я буду робити свої скорочення.
Крім цього, я зміщую початок ряду. Він в мене колись був на середині підошви. Тепер я його зміщу на останню спицю, тому що так буде зручніше. І робити скорочення все буде дуже просто. Спочатку я роблю скорочення для підошви, потім я роблю скорочення для верхньої частини шкарпетки. І зшивати я ж теж буду цю площину із цією. Тому ряд в мене тепер починається на початку підошви. І перший ряд миска, установчий, я просто пров'язую все лицьовими петлями. Якщо у вас був якийсь там візерунок, то тепер все перетворюється на лицьову гладь. Це якраз той момент, коли треба переконатися, що на всіх спицях однакова кількість петель, бо потім можна зміститися випадково. Якщо у вас нерівномірна кількість петель була до того на спицях, зараз ви маєте переконатися, що все на своїх місцях. Бо в мене була різна кількість петель на різних спицях. Я зараз зроблю так, щоб в мене було рівно по 11 петель на кожній. Я пров'язала ряд лицьовими, тепер в мене буде ряд зі скороченнями. Я роблю по скороченню на кожній спиці. 2 скорочення на підошві, 2 скорочення зверху шкарпетки. Вони в мене будуть відбуватися по бокам шкарпетки, по зовнішнім, тут і тут. Відповідно, симетрично зверху, тут і тут. Нахил скорочень в мене буде до центру шкарпетки. Тобто на початку підошви в мене скорочення з нахилом вліво. Таким чином я пров'язую. Скорочення з нахилом вліво. На наступній спиці в мене скорочення в кінці. За 3 петлі до скорочення я пров'язую 2 петлі з нахилом вправо. І останню петлю пров'язую просто так, лицьовою. І картина повторюється. Зверху шкарпетки я 1 петлю просто пров'язую, наступні 2 пров'язую разом з нахилом вліво. І в кінці цієї спиці за 3 петлі до кінця я 2 разом пров'язую лицьовою з нахилом вправо і пров'язую останню петлю. Після цього у мене ряд без скорочень, все лицьовими петлями. І таким чином я пров'язую ці 14 рядів з тим ритмом, який я для себе розрахувала. Всього в мене буде 8 скорочень. Спочатку я скорочую через рядок, а останні 3 ряди я скорочую в кожному ряду. В результаті в мене на кожній спиці буде по 3 петлі. Я зробила всі свої скорочення. Перш за все я перенесу петлі верхньої частини шкарпетки на 1 спицю. Та нижньої частини шкарпетки на іншу. Тепер все дуже чітко. Я буду зшивати ці 2 поверхні трикотажним швом. Я відрізаю нитку. Десь 20 см, 25 мені не треба багато. Я вдягаю нитку у голку. У мене зараз нитка із верхньої частини шкарпетки йде. Я входжу у петлю з іншої спиці, спереду назад. Я повертаюся в першу петлю на спиці переду. Я входжу в неї ззаду наперед. І я заходжу в сусідню петлю спереду назад. Прошиваю і скидаю першу петлю зі спиці. Я повертаюся на цю спицю і прошиваю першу петлю спереду назад і наступну за нею ззаду наперед. Скидаю першу петлю. І я повторюю, прошиваю так і так, скидаю. І тут прошиваю так і так. Інтуїтивно має бути зрозуміло.
мене лишилось по одній петлі. Я забираю спиці. От у мене виходить нитка. Я заходжу в протилежну петлю. От вона у мене. Я заходжу всередину, прямо в неї. І я просто витягую голку всередину шкарпетки. Ці крайні петлі я не прошиваю 2 рази, я не бачу потреби. Воно і так все дуже добре виглядає. Так виглядає мій мисок, закриття його. З внутрішньої виворотної сторони я заховаю нитку. Ховаю нитку я у верхню частину шкарпетки, не в підошву, тому що в підошві вона може відчуватися. Як-не-як на неї йде тиск, і воно може муляти. Краще в верхню частину шкарпетки цей кінчик перенести і непомітно його заховати. Так виглядає шкарпетка. Після цього її треба замочити в теплій воді, потримати там трошки, акуратно викрутити і сушити. Її можна сушити як на блокаторі, так і без блокатора. Загалом ця шкарпеткова пряжа, вона після ВТО, вона трошки розходиться. Ще один хвилюючий момент. Мені треба перевірити, чи мені вистачить на другу шкарпетку. Вибачте за брудні ваги. Так, в мене лишається 59 грамів. Це значить, що я вкладаюся. Справа в тому, що на дуже великий розмір мотка Alize Wool Time може і не вистачити. На 42-й розмір може ще вистачить, а на 44-й я не можу гарантувати. Плюс ще залежить від висоти погомілка. Ось що вийшло після ВТО. Всі пари зв'язані резинкою 3х1. Усі точні дані залишаю на екрані та продублюю в описі відео. Газал Happy Fit за метражем знаходиться приблизно посередині між 2 варіантами із таблиць, тому тут я орієнтувалася не лише на метраж пряжі, а й на фактичну щільність та примірку. На цьому все. Дякую за те, що дивилися. До зустрічі у наступних відео. Бувайте!